Інтернет-часопис «Credo.pro» представляє роздуми до Божого Слова, які написав отець Василь Косік. Вічний пошук першого і завжди нового. Роздуми над Божим Словом на другу неділю після Різдва. Розпочався новий рік. Але чи це щось змінює? Окрім останніх двох цифр, Новий рік – це зовсім не подія. Ту ніч було сказано і почуто стільки святкових побажань і теплих слів. Однак, чи всі ці людські слова можуть стати початком хоч би чогось-небудь у житті? В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Початком усього є таємничий Логос, Слово, єдинородний Бог, який в лоні Отця. Через Нього, у Ньому і для Нього все було створене. Ось справжній початок, перший і останній, джерело життя, що в лоні Отця, зерно, яке приносить рясний плід. Тільки Боже Слово є початком усього. Воно все змінює, здійснює та сповняє. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Ми завжди вразливі на будь-який початок. Народження дитини, перший крок, перше слово, перша любов, перший поцілунок, перші квіти. Нас завжди цікавлять перші місця. Ми налаштовані на порядок та послідовність. Ми постійно прагнемо, шукаємо, чекаємо. І стільки всього вже було вперше. Але насправді то все це тільки вічне прагнення того, хто став початком історії та відліку часу. Вибраний народ рахує роки від створення світу, а християни – від народження Ісуса Христа. Адже в началі було Слово. І Небесний Отець нічого не розпочав без свого єдинородного Сина, а Син нічого не здійснив без свого Отця. Коли промовляє Бог, постає все творіння. Бог говорить Слово, щоб назвати день і ніч, небо і землю. Він кличе на ім'я те, що не існує, як існуюче. Його Слово стає благословенням для всього живого. Отець звертається до людини і дає їй здібність і владу надавати ім'я живим істотам. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він їх назве. Як саме чоловік назве кожне живе створіння, щоб так воно і звалось. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птацтву піднебесному і всякому звірові польовому. Але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Мова і слова – це те, що нам дано від Бога, що нас відрізняє від тварин. За допомогою імен та слів ми входимо в діалог та створюємо відносини. Подібно вчинив Господь Бог, і Слово стало тілом і оселилося між нами. Та за півроку до цієї події Йоанн Хреститель, предтеча Ісуса Христа, отримав своє ім'я. Бог його покликав і вчинив своїм вибраним знаряддям. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Йоанн Хреститель був лише свідком, який промовляє.
Він був голосом на пустелі, а словом був Ісус Христос. Йоанн прийшов, щоби свідчити, щоби говорити і вказувати на того, хто є початком, змістом і сенсом усього. Йоанн виразно бачив, хто є першим. Він казав, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Йоанн ніколи не бажав бути першим. Він прагнув, щоб усе починалося в Богові, тому Бог міг розпочати від нього. Бог входить у діалог, промовляє устами останнього пророка Старого Завіту і започатковує стосунки зі своїм народом. Отець вказує на свого сина, а син об'являє отця. І це стає початком, адже Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який в лоні отця, він явив. Такий початок. А яке сповнення? Ісус Христос, Слово Отця, приходить у світ і освічує кожну людину, щоб ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Так відбувається наше народження. Коли приймаємо слово об'явлення, тоді стаємо Божими дітьми. Що було неможливо у Старому Завіті? Бога ніхто ніколи не бачив. Тепер здійснилося в Ісусі Христі для тих, хто прийняв Божого Сина. Хто мене бачив, бачив Отця. Хто народився, нарешті може побачити того, від кого народжений. Як і ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися.